вплинула на здоров'я жителів країни. Понад 70% українців перебувають у стресовому стані. Відчуття знервованості, тривоги, напруження, безсоння турбують і жителів області. Кожен переживає стрес по-різному, розповідають психологи. Це може проявлятися як або підвищенням активності, коли в людини можуть бути і панічні атаки, і якісь неконструктивні дії, і людина може почуватися цілий спектр психосоматичних проявів саме від тривоги. Так і може тривога проявлятися і в пониженні активності, коли людина ні з ким не спілкується, вона замикається в собі, вона не працевлаштовується, вона не виходить на вулицю. Ці всі прояви ментального розладу психологи не радять ігнорувати, але нерідко жителі навіть не підозрюють про своє захворювання. Кожен п'ятий наш пацієнт, який проживає зараз в Україні, він має депресивний розлад тої чи іншої сили, часто не підозрюючи. Часто це пацієнти, які приходять із іншими скаргами, ми називаємо їх соматичними. Тобто це скарги з боку шлунково-кишкового тракту, серця, головні болі, зуд. У дітей часто це якісь інші, наприклад, проблеми з стулом. А насправді вся проблема є в розладі ментального здоров'я. І саме цих пацієнтів нам треба відшукати, виявити в них, вскрити цю патологію і потім відправити до фахівця. Лікарі радять уважно стежити за своїм здоров'ям та загальним самопочуттям. Дозувати прочитання новин, не перевтомлюватися, намагатись займатися активностями, а за можливістю і чимось корисним для суспільства. Слідкувати варто не тільки за собою, а й за поведінкою чи станом малечі. Чимало дітей почали лякатися гучних звуків, відчувають дратівливість, байдужість до навчання і минулих захоплень. І це теж сигнали, які можуть вказувати на психологічні розлади. Дуже складна ситуація з дітками, бо багато діточок, вони досі в онлайні, і саме через навчання в онлайні вони втрачають всі соціальні стосунки, вони комунікативні навички втрачають, їм дуже складно спілкуватися. І, в першу чергу, вони самі від цього дуже страждають. Робити руханки, грати в ігри, читати книги, гуляти на свіжому повітрі і багато розмовляти – це поради, які допоможуть зблизитися зі своїми дітьми. А ще покращити загальний стан і не тільки малечі. Жителі краю розповідають, як відволікаються від проблем сьогодення. Стараємося вилазки на природу з друзями, з кумами. Стараємося допомогти один одному, допомогти нашим воїнам. Морально важко, але хоч краса наша українська спасе, як жіноча, так і квітуча, спасе світ і допоможе в цій такій страшній війні. І пам'ятайте, відчувати тривогу, страх у непростий для країни час – це абсолютно нормально. Але якщо стрес, безсоння, хандра турбують вас тривалий час, краще звернутися за консультацією до фахівців.